Наостанок, що хотіла запитати, ви сказали, що готували в тому закладі, ви військово київське училище, офіцерів розвідки, що колишніх розвідників не буває. Не буває. Що так звані диверсанти, це група, як можна описати, у країні ворога або у країні потрібні вони роблять що? Підривну діяльність яких в Україні з інших країн, з Росії, зокрема, багато працює? Аби не сіяти панікою, я вам скажу так, що навіть протягом цієї війни представники спецслужб Російської Федерації через кордони сусідніх країн, не з боку безпосередньо російського кордону, під виглядом громадян інших країн, під виглядом там, співробітників інших країн. Здійснювали певні ваїжі, здійснювали вивчення на нашої території. Вони достатньо чітко орієнтуються і п'ята колона, яка їм допомагає, в цьому відношенні ну, таке це вже створена система, яка може дестабілізувати ситуацію в країні. Але я знов таки не хочу, щоб тут Ні, давайте... почалось полювання на відьом. так але в моєму розумінні, що диверсантів достатньо. І от якраз чому я кажу, раз диверсантів достатньо, чому за прийняття закону про територіальну оборону максимально короткий час, якраз дозволить не допустити в безкарної діяльності оцих диверсантів на території нашої країни. Тому що диверсант може діяти успішно коли, коли його ніхто не чекає, коли ніхто не охороняє об'єкти, коли це глибокий тил. А коли на кожному об'єкті будуть стояти підготовлені і навчені люди, тому що російська армія. Може виграти кампанію проти української армії за рахунок наразі свого технічного потенціалу і безпосередньо кількості. Але російська армія ніколи не зможе перемогти підготовлений український народ. Це не мілітаризація на рівні Північної Кореї, а це безпосередня спроможність українців mm -hmm. захищати самих себе. П'ята колона сильна в Україні. Так. Да. За рахунок кого вона складається? За рахунок того, що протягом. Практично 30 років незалежності лобіювання просування первих певних людей на певних посадах здійснювалося Най... системно найвищі шаблі, які вони зараз займають. Це найвищі шаблі це вплив на рівні керівництва країни. Я думаю, що представники п'ятої колони, я впевнений, і займають і в, в офісі президента, і люди, які Є п'ята колона, є і Верховна Раді. Вони практично в усіх ешелонах влади є. В спецслужбах вони є так так.